Ну я, наприклад, не наприклад, спілкувався з бастоном. Магазину відрядження немає. Їх офіційно не відряджають, але головні лікарі примушують писати добровільні заяви, ну добровольцями. Питання, чи ви знали про таке? По-перше, я про це не знаю. Можливо, є якісь перегиби на місцях, треба розбиратися. Якщо у вас є більш конкретна інформація, прошу надати, будемо розбиратися в цьому питанні. Що стосується загалом, то полтавські лікарі, з ким я спілкуюся, тих, хто я знаю, хто поїхав, наприклад, пані Бастоногова, лікар, головний лікар в минулому дитячої обласної лікарні, зараз вони підпорядковані обласній лікарні, вона поїхала, багато людей, які поїхали, ми спілкуємось, ми от від'їжджаємо. Загалом і комунальники у нас сьогодні їде, наступна зміна, яка змінює тих, які там працюють, 47 осіб. Примусово немає ситуації, можливо, на місцях десь на рівні керівників є якісь перегиби. Те, що люди не хочуть їхати, не хочуть, але вони хочуть наказ на відрядження. Наказ на відрядження точно є, я його бачу. І людина захищена. Ви самі вже говорите, що там багато наших людей. Чи дізнавалися ви, в яких умовах вони там живуть, яка вони там? Не тільки дізнавався, у мене є фото, я особисто був в тих гуртожитках. Якщо ви хочете спитати мене, чи це класні умови, чи ні, ні. Ви розумієте, у нас Херсонська область, всі деокуповані населені пункти повністю постраждали. От ми Чкалово і Правди не відновлюємо, там немає жодного будинку, жодного закладу соціального цілого. Тобто, якщо там треба жити, то так і є. Я вам більш того скажу, що Полтавська область повністю відремонтувала сантехнікою два гуртожитки, і для того, щоб люди, які живуть не тільки ми, а інші, які приїжджають, мали реально нормальні можливості жити. Але нам треба допомогти Херсонщині. Це війна, треба відноситись до цього, ну, більш зрозуміло. Ми не їдемо на якийсь там пансіон, ми їдемо, ризикуємо життям для того, щоб відновити життя, нормальне життя для херсонців, які хочуть повернутися додому.